знову втрати на сході. Страшна новина облетіла усе місто. 27 липня 2018 року, близько 10:35, при виконанні бойового завдання, під час перевірки місцевості на наявність вибухових пристроїв, від розриву мінно-вибухового пристрою загинув командир інженерно-саперного взводу 3-го механізованого батальйону старший прапорщик Войтенко Іван В'ячеславович. Нагороджений медаллю за сумлінну службу, нагрудним знаком за військову доблесть, нагрудним знаком за розмінування, медаллю ветеран служби та багато-багато різних відзнак і нагород. Зі словами співчуття до родини звертається секретар міської ради Кошель Вадим Олегович. Дорога родина, прийміть від імені міської ради міського голови глибокі співчуття. Адже дійсно він був героєм, оскільки сапери – це дійсно така ризикована робота. Коли йде військо в наступ, сапери йдуть спереді, роблять так званий живий коридор. Але єдине, що сьогодні радує в цей день, це те, що ми знаємо, що дядя Ваня забрав на той світ тисячі покидьків і знищив кучу техніки їхньої. Дякуємо за це йому. Його церква в скорботі. До слова я запрошую начальника штабу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців полковника Сірченко Сергія Анатолійовича. Від себе особисто, від командування військової частини я можу тільки висловити свої слова вдячності, але ніякі слова не повернуть вам сина, батька. Це в такий нелегкий час ми всі тут зібрались. І дядя Ваня, якого м'яко називала вся бригада, поклав своє життя заради того, щоб ми спокійно тут працювали, жили. Дуже нелегкі слова в цей час збиратися, але всім дуже дякую. Будь ласка, останні хвилинки. Ви маєте змогу підійти і попрощатися з дядею Ваню. Хто ж ми буде брати я?